Жерсон, вітаємо у Києві. Перші слова після підписання контракту — це ж найбільший клуб у твоїй кар'єрі. Yes, I'm very happy. It's like a big challenge for me. I think, так, звичайно, я дуже щасливий. Я розумію, що для мене це великий виклик. Звичайно, Динамо Київ – це великий клуб, це клуб, який я знав з малку, власне, з дитинства. І я зараз тут, і емоції тільки самі позитивні. Скажи, будь ласка, що ти знав саме у дитинстві про цей клуб? Можливо, якийсь гравців? Yes, I know some great players like Chevchenko and... По-перше, кого хто приходить на думку мені, бо це, звичайно, Шевченко, звичайно, це ім'я вашого великого тренера, який вніс значний вклад в розвиток клубу, футболу. І для мене це величезна мотивація для того, щоб доказати, довести свої здібності і працювати далі, йти вперед. Розкажи, будь ласка, коли саме тобі надійшла пропозиція від «Динамо Київ»? Чи одразу ти погодився, чи брав трохи часу на роздуми? Always take my time. I think you can be the greatest club, but you need to... Я завжди, в мене такий принцип, що я завжди, звичайно, беру якийсь час для того, щоб подумати про це. Тому що часом буває таке, що ти можеш там на декілька секунд сказати так, а потім там щось думати. Звичайно, я взяв... Зважив все, я поспілкувався зі своїм менеджером. Я для себе зрозумів, власне, мені серце сказало, що це правильний крок, і я, власне, щасливий його зробити і рухатись далі. В Азії набагато інакше футбол. Чи зможеш ти зразу вже одразу так взяти і адаптуватися до європейського, до українського футболу? Yes, because I'm challenge guy, you know. I like to challenge, I like to impose myself. Звичайно, я в цьому впевнений, тому що я дуже люблю виклики сам. Я знаю, що це буде для мене виклик, і це мене мотивує працювати. Я по натурі, в принципі, лідер. Я знаю, що тут прекрасний колектив, прекрасна команда. Я, можливо, там не знаю їх особисто, але я, власне, вірю в це, сподіваюся на це, і так воно і буде. Я знаю, що якщо я буду працювати, можливо, там часом там віддавати самого себе повністю, вести, я впевнений, що результат буде. Зіграти на одразу декілька позицій, але де саме тобі комфортніше? My best position is like, I think, the left side, but for now we are... Моя думка така, що, можливо, мені найзручніше було б грати, можливо, зліва. Але я людина, яка працює, гравець, який працює на команду, яка відштовхується від інтересів команди, те, що потрібно команді зараз, і я можу грати в центрі, я можу грати справа. Там, де я потрібен команді, я буду це робити, грати, віддаватися саму всього себе, і щоб досягнути результату. Чому 22 номер? I choose number 22 because it's a number that I like when I was small. Новий номер, я від таким не грав, але я, звичайно, розумію зараз, коли я приходиш в команду, що є, можливо, певні обмеження, коли ти повинен обирати серед тих номерів, які є. Для мене я до цього відставлюся таким чином, що це новий номер, для мене це новий виклик, і щоб теж один з моментів, щоб далі рухатись і на позитиві працювати. Зараз останнє таке питання. Кажуть, що твій автогол ворота збірної Люксембургу — це була вже домовленість з київським «Динамо». Це є так? Yes. No, I think this good. I don't think this like assault or something like bad, because it was part of the game. Ну, це, звичайно, ми можемо зараз пошуткувати. Це частина гри, на жаль, автогали — це частина гри. В тому епізоді, якщо повертатися до нього, коли я так грав, я, власне, грав, тому що я думав, що якщо я не зіграю, то замкне цей простріл гравець збірної України, який був за мною. Ну, так стать тому, власне, я торкнувся м'яча, і так вийшло, що вийшов автогол. Звичайно, це ти ніколи цього не плануєш робити, але так сталося. Це теж один з елементів гри, на жаль. Ще одне питання. Ти грав проти збірної України. Що можеш сказати про рівень українського футболу в цілому? Звичайно, коли ми грали з збірною України, ми знали, що це дуже гарна команда, сильна команда, яка на слуху в Європі. І я можу тільки сказати, що, звичайно, з іншого боку, я теж розумію, що багато гравців, які тут грають за збірну, вони грають за кордоном, тому що
Ну тому, власне, з цієї точки зору, можливо, важко сказати мені особисто там якусь думку висловлювати стосовно рівня чемпіонату. Але, знову ж таки, то, що я можу сказати, що є багато гравців збірної, які грають тут, рівень футболу, рівень команди, він високий, і, власне, багато гравців, вони знані не тільки в Україні, а й поза її межами, в світі.